Якісні дороги і без відкатів. Саме з такою вимогою Володимир Гройсман звернувся до підрядників, які будують і ремонтують дороги в Україні. Будівництво доріг прем'єр-міністр назвав пріоритетним завданням уряду і повідомив, вже наступного року на якісні шляхи планують удвічі збільшити фінансування. А ще наголосив – жодних оборудок. Про жодні відкати, жодні доплати мови бути не може. Це, я вам говорю, абсолютно відповідально і попереджаю. Якщо хтось з вас дозволить собі виводити в готівку гроші і виплачувати налом ділкам, ми більше вас розглядати як партнерів на будівництво доріг не будемо. Тому ті, хто там намагався вам робити непристойні пропозиції, я їх знайду і вони будуть покарані.